Іван Дмитрович – закарпатський довгожитель. Цього року йому виповнилося 100 років. Чоловік прожив насичене життя і найголовніше створив велику дружню родину. Дітей у пана Івана 5, внуків 24, правнуків 53 і 12 праправнуків. Він ходить, він займається ще по господарству. У нас є сільське господарство, як домашнє огородництво, кукурудза. Очищення кукурудзи, то ніколи не проходить без нього, то його улюблене заняття, тому що він із задоволення. Ми тут недавно займалися, і він як присів із нами, поки все не закінчили, він не відлучався, він то з таким задоволенням. Життя у родини пана Івана не завжди було безтурботним. Як розповідає дочка, жили досить бідно. У нас було шестеро, п'ять дівчат, брат один. Ну що вам, що розказувати про родину? Ну, жили важко. Працювали важко у ті роки, що я запам'ятала. У лісу робив, лісорубом. У самому місці у лісу робив, а потім, вже як я вийшла заміж, вже мій чоловік ходили по сезонах, по самому місці, по Україні. На Україні вони робили. Ну, та грошей не було, це робили за зерно, зерно привозили. Пан Іван навіть був на війні. Всі роки вдома його чекала жінка. І зохранив мене Бог, і збойнюсь, пішов і здоровий на війну. І восень ця вернув, який пішов на війну, такий ця восень вернув здоровий. Що не ще і кулька не поранила, Бог не зохраняв, Богу дякую. Ну, кожен ходив, сидом ця Бог молив. Рідні вважають, що таке довголіття передається у них в родині генетично. Він мені розказує, питала про його батька. Він каже, що батько теж помер у нього десь під 100 років, за 90 було далеко йому. Ну, він йому якесь генно чи як воно передається з генами, що такі довгожителі. Да? Тому що якщо батько, і кажу, племінниця 95 років, і в тої племінниці ще брат 90 років живий, і діду 100 років. Але усе життя, і особливо зараз, пан Іван дотримується режиму. У нього режим, харчується, в нього завтрак, обід, вечеря, посидіти там, трохи телевізор подивиться з нами, поспілкується, сюди-туди, ну такий соціальний ще активний чоловік. На 100 років, я кажу, що дуже відносно. Теплими словами та цінним подарунком привітав з ювілеєм чоловіка і народний депутат України Василь Петьовка. Шановний Іване Дмитровичу, дозвольте мені з нагоди вашого ювілейного такого свята привітати вас з вашим днем народження від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Бажаємо вам здоров'я, миру, добра, благополуччя, родинного тепла, затишку і ще зустрітися на слідуючий рік. Дякую, спасибо вам, аби з собою такий голод прожив, як я посла, усім бажаю Бога.